1 травня у лісопосадці в районі зупинки «Будинок ветеранів» олександрійці знайшли труп невідомого чоловіка. Страшну знахідку виявили близько 13-ї години. До Олександрійського відділу поліції звернувся місцевий 16-річний житель, який повідомив про те, що в одному з мікрорайонів міста знайдено труп чоловіка, одягненого в військову форму. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила особу померлого. Це був молодий чоловік 1989 року народження, житель Миколаївської області. Особисті речі чоловіка знайшли поряд з тілом. При ньому була сумка з особистими речами, військовий квиток, планшет та інші особисті речі. Ознак насильницької смерті на тілі чоловіка правоохоронці не виявили і направили тіло на судову медичну експертизу. Дану подію зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з позначкою «Раптова смерть». Наразі першочергова експертиза показала, що чоловік отруївся невідомою речовиною, проте після проведення токсикологічної експертизи буде детальніше відомо, чим саме він отруївся. Як відомо з військового білету померлого, він нещодавно демобілізувався з військової частини Миколаївської області і ще 30 квітня мав стати на облік до військкомату міста Вознесенськ Миколаївської області. Яким чином військовослужбовець міг опинитися в Олександрії, наразі невідомо. Триває слідство.